Ось що ми маємо? Ми маємо два отаких астрофітуми в одноразових стаканчиках, які потрібно перевалити у отакі новенькі красиві горщики. Це я заказала отакі горщики. Ось. Так, покажу зараз. От у кого дуже гарні горщики. Різного кольору, бо я люблю, щоб було все яскраве. Отакі кольори, які були, отакі заказала. І може пересадимо їх ось в такий і в такий. Такі горщики, ми їх пересадимо. Але для цього це буде не пересадка, а перевалка. Але для цього нам потрібно оцей ґрунт сухий, щоб він був вологим. І прийдеться його трошки полити. Ось так. Щоб ґрунт не розсипався при перевалці, треба, щоб він був вологим, щоб пропитався. Водою. І ось коли вона, ця вода пройде донизу, до самого низу, просочиться усі щілинки ґрунту, усі повітряні пазухи пройде і зволожить увесь цей земляний шар. Тоді ми почнемо перевалку. А ось і результат. Справа зроблена. Астрофітуми пересаджено. Новенькі горщики. Ось такі я вибрала. Піддончиків немає поки що. Поки що тимчасово вони будуть знаходитись у цих кришечках. Потім, може, щось підберу для них більш краще. Оці старенькі, вони в таких були, але ці вони не поміщаються. Ось. Звідки я це взяла? Це від цукерок. Такі упаковка з цукерками була. Ось, я ж кажу, що в мене все йде в діло. Нічого не пропадає. Астрофітуми назви немає в мене. Їх треба шукати назву в інтернеті. Цей. І такий. Все. Пересадка завершилося. До побачення.